бідненькі ми, нікуди отсюда, поки не помрем, не пойдем. Шевченківська територіальна громада. Тут знаходиться стаціонарне відділення для постійного або тимчасового проживання, яке підпорядковувалось територіальному центру соціального обслуговування Вітовського району. Зараз тут живе 19 літніх людей, 8 з них з інвалідністю. Всього відділення може одночасно прийняти 26 людей. Зараз, в даний час, коли йде вже от ліквідація, ми чекаємо, коли нас уже, як кажуть, передадуть нашу установу на спільне існування ОТГ усіх, то люди, знаєте, вони прижили тут, вони живуть як в своєму домі, то вони переживають, де вони будуть. Ну, ясно, що на вулицю їх ніхто не викине, і вони тут живуть, і нас в цьому затвердили, ми чекаємо, от уже, як кажуть, розпоряджень, коли нас будуть передавати уже в другу установу, як ми будемо називатися. То люди переживають, тому що вони привикли, в нас їм тут і уютно, і це вони живуть як в себе вдома. Ліквідовують територіальний центр надання соціальних послуг Вітовського району. Щоб залишити це відділення, необхідно його реорганізувати, розповідає голова Шевченківської громади Олег Пилипенко. Це буде комунальний заклад спільної власності територіальних громад, 4 на даний момент. Територіально він знаходиться тут, тобто інші громади, це буде як виглядати з точки зору закону, інші громади перерахуватимуть на Шевченківську сільську раду субвенцію, і Шевченківська сільська рада буде головним розпорядником коштів по даному напрямку. Тобто фінансування нового комунального закладу здійснюватиметься співзасновниками – Шевченківської, Мішково-Погорілівської, Галицинівської та Первомайської громадами. Це і утримання літніх людей, і заробітна плата персоналу, і інші необхідні для функціонування закладу витрати. Розмір субвенції залежатиме від кількості жителів громади в цьому закладі. Як і у всіх сільських радах, наші люди теж перебувають на утриманні комунальної установи. Нами передбачено в проєкті бюджету 514 тисяч на субвенції на утримання людей, які там знаходяться, ну і на виплату заробітної платні обслуговуючому персоналу. Тобто змінились джерела фінансування цих об'єктів. Сьогодні у нас майже все майно на сьогодні вже передано у власність територіальних громад. Ми моніторимо даний напрямок роботи, ми збираємо інформацію від районних рад нових, від територіальних громад. Сьогодні вже майже 90% комунального майна вже передано із районних рад до власності територіальних громад. В Галицинівській територіальній громаді внаслідок ліквідації районних рад та адміністрації також з'явився новий комунальний заклад. Тут об'єднали кілька бібліотек в спільний комунальний заклад «Вітовська публічна бібліотека». Раніше читальні також фінансувались з районної ради. Тепер співфінансуватимуться громадами. Дивіться, зараз ми будемо продовжувати так же якісно надавати послуги своїм користувачам, тому що 3 громади передають субвенцію. Сьогодні в нас Галицинівська громада взяла на себе зобов'язання оперативного управління фінансами. Решта 2 громади передають субвенції, тому всі бібліотеки працюють на повну ставку. Окрім Галицинівських, до цього комунального закладу увійшли і читальні Первомайської та Мішково-Погорілівської громад. В цілому передати майно на баланс громад мали ще до 1 січня минулого року. Основна задача – це знайти всі відповідні документи, підняти. Це процес перереєстрації, він трохи обтяжливий, ви ж розумієте. Це БТІ, це земля, це будівлі, споруди, можливо, не всюди вносилися в своєчасно відповідні зміни. Тому це виключно така технічна затримка, яка не має за собою ніяких інших причин. Я думаю, що ми найближчим часом, протягом місяця-двох, завершимо процес передачі всіх закладів. Нагадаємо, згідно новому територіальному поділу, на Миколаївщині утворено 4 райони – Первомайський, Вознесенський, Миколаївський та Баштанський. Раніше їх було 19. Олександр Гордієнко, Євген Сержук, Юрій Руденко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.